Двоповерхова амбулаторія села Дубівка щодня приймає пацієнтів. В черзі на прийом до лікаря чекає жителька села Валентина Чернецька. У мене тромбофлебіт, мені треба уколи робити, крапельниці ставити, і до лікаря приходить. Але ж якщо так дуже холодно, то не дуже хочеться роздягатися. Правильно? Я сьогодні прийшла, ось уколи мені чата зробили, я в курці. Ну це ж не метод. Обігрівати медзаклад планують із 15 жовтня, говорить лікарка Єлизавета Романчук. Каже, комфортна температура у кабінетах необхідна для огляду пацієнтів. Не тільки комфорт медичного персоналу, але і комфорт, перш за все, пацієнта. Тому що для якісного огляду пацієнта потрібно роздягнути хоча б по пояс, щоб провести аускультацію, пальпацію та огляд. А вже не кажучи про діток, яких до року потрібно роздягати взагалі повністю, щоб подивитись, чи все там в них добре. Опалення амбулаторії в Дубіївці забезпечує твердопаливний котел, який придбали торік, розповідає голова Руськополянської громади Олег Гриценко. В січні 2022 року і він вже забезпечує на сьогодні амбулаторію в Дубіївці. Як каже головний лікар, такого тепла ще ми не бачили і не відчували, наскільки стало тепло в двоповерховому приміщенні. Такими котлами нині оснащені всі школи та садочки громади, а ще амбулаторії, пожежні частини та центри надання адміністративних послуг, говорить голова. Та за умови відсутності електропостачання їх робота зупиниться. Вода гаряча, яку він нагрів, має піти у приміщення. Хто це робить? Це робить насос. Насос, який подає ці теплоносії, а насос споживає електроенергію. Відповідно, немає електроенергії, насос зупинився, котел нагрівається, але тепло не передається в приміщенні. Оскільки діти не відвідують зараз школи та садочки у зв'язку з воєнним станом, генератори хочуть придбати хоча б для амбулаторій, каже Олег Гриценко. І пояснює, зробити це можуть завдяки нещодавно внесеним змінам до 590-ї постанови Кабінету міністрів України. Нею передбачена оплата тільки захищених статей та всього, що стосується цивільного захисту. Лише нещодавно ми побачили можливість придбання генераторів в тому переліку і почали цю процедуру. Виділили бюджетні кошти з місцевого бюджету, порахували кількість необхідних коштів. І зараз вже третя неділя, ось закінчується тендерна процедура. І ми надіємося, виграємо тендер, але ж оплату все рівно будемо чекати, коли казна проплатить. Попри це, до ситуації, що склалася, ставляться з розумінням. Такі ризики є з наявними фінансами. Віртуально вони є, а фізично їх може не бути. В країні війна, все йде на озброєння. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.